Відділи соціального захисту населення продовжують роботу і під час загальнонаціонального карантину. Замість особистих прийомів громадян, спілкування і уточнення даних у телефонному режимі та онлайн. В обласному департаменті наразі ознайомлюються з деякими новаціями Кабміну, які були розроблені на час надзвичайної ситуації. Документи спрямовані на спрощення деяких процедур, щоб зменшити пересування громадян по місту під час карантину та збирання нескінченої кількості довідок. Внесено такі зміни. Всі допомоги, які були призначені і які потребують перепризначення на певний термін, тобто є такі, що раз на півроку у нас є, це допомога малозабезпеченим громадянам, одиноким мамам, то ці види допомог будуть продовжені на срок дії карантину. Не потрібно людині приносити якісь довідки, не потрібно з'являтися і писати якісь заяви. Відповідно до цього закону ці виплати будуть подовжені на срок дії карантину та ще на плюс 30 днів з моменту вже того, як він перестане діяти. Також найближчим часом буде спрощена процедура нарахування виплати з безробіття, мінімум контактів та спілкувань. Ці громадяни, які втратили роботу, вони мають право прийти в центри зайнятості, стати на облік. І з першого дня, як вони зареєструються, їм буде призначена допомога державна. Ці громадяни, які вже перебувають на обліку в центрах зайнятості, їм не потрібно з'являтися для того, щоб підтвердити те, що вони ще є такими, що шукають роботу. Їм потрібно любим способом, який в них є, або електронними засобами зв'язку, або за телефоном повідомити про те, що в них нічого не помінялося, що роботу вони не знайшли, і виплата ця по безробіттю буде подовжена в автоматичному режимі.